Сьогодні у Вашингтоні український політичний десант. Засідання комісії зі стратегічного партнерства США та України. Очолюють її два міністри – Павло Клімкін та Майк Помпео. Структуру, створену ще за часів Буша-молодшого, тепер вирішено реформувати. І це перша зустріч, яка дає старт новому формату. Всі подробиці у Дмитра Ановченка. Він стежить за тим, як все відбувається. Комісії зі стратегічного партнерства – ще одна можливість і для прямих контактів, і для того, щоб оперативно звірити позиції. Скажімо, координуючи протидію другому північному потоку або військову допомогу. Та за певний час після створення, а було це майже 10 років тому, її робота стала формальністю. І зараз якраз і намагаються цей механізм перезапустити і позбутися бюрократії. Для цього створюють три групи, члени яких контактуватимуть між собою швидше і без зайвого дипломатичного протоколу. Україна, приміром, зможе безпосередньо задіяти будь-які експертів для висновків, оцінок або рекомендацій щодо реформ. Напрямків три – економіка, протидія російській агресії та боротьба з корупцією. Україна запропонувала ще один, четвертий – захист кіберпростору. Це і для США актуально, і для України важливо. Павло Клімкін і Майк Помпео, а це два співголови комісії зі стратегічного партнерства, сьогодні саме і дадуть старт цьому новому формату. Які завдання ставлять, дізнаємося вже за кілька годин, коли український міністр і американський держсекретар вийдуть до преси. Ну, а поки що я поспілкувався із кількома членами Конгресу США. Запитав, яким вони бачать цей новий формат співпраці, на яку допомогу чекати. Звісно ж, це військова підтримка, в тому числі по лінії НАТО, і продовження допомоги українцям в тому, щоб досягти стабільності, захиститися від вторгнення на сході країни. А ще й розраховую, що адміністрація продовжить запроваджені санкції, які вже вдарили по російських інтересах, за втручання в внутрішні справи України. І дуже сподіваюся, що наше стратегічне партнерство дасть змогу Україні провести чесні вибори. Для США теж необхідна співпраця з Україною. Це і з моральної точки зору правильно, і стратегічно необхідно підтримувати вашу боротьбу за свободу. І будь-які спроби Росії втручатися мають припинятися. І будуть припинятися, безумовно. Отже, Конгрес переймається протидією Росії, але, як бачите, допомога може бути не тільки в цьому. Конгресвумен Каптур недарма сказала нам, що Штати сприятимуть проведенню в Україні прозорих виборів, оскільки у складі делегації зараз, окрім дипломатів, ще й глава українського центру виборчкому. Що показово, за підсумками засідань комісії зі стратегічного партнерства, зазвичай підписують лише технічний протокол, але цього разу це буде політичний документ. У Держдепартаменті США за переговорами стежать Дмитро Ановченко і Сергій Коваль. Американське бюро телеканалу «Інтер».